Доброго євангельського ранку, дорогі брати та сестри! Сьогодні, 23 липня, ми з вами читатимемо Євангелія від Матвія та послання святого апостола Павла до римлян. Починаємо з Євангелія. Одного разу фарисеї склали раду проти Ісуса, як би його погубити, але Ісус, дізнавшись, пішов звідти, і пішло за ним багато народу, і зцілив їх усіх, і заборонив їм об'являти про нього. Тоді привели до нього сліпого та німого біснуватого, і він зцілив його. Так що сліпий і німий став говорити і бачити, і дивувався весь народ, і говорив: невже це є син Давидів? Фарисеї ж, почувши це, сказали: він виганяє бісів не інакше, як силою Вельзевула, князя бісівського. Але Ісус, знаючи думки їхні, сказав їм: усяке царство, що розділилося в собі, спустошиться, і всяке місто чи дім, що розділився в собі, не встоїть. Якщо сатана сатану виганяє, то він розділився в собі. Як же встоїть царство його? І якщо я Вельзевулом виганяю бісів, то сини ваші ким виганяють? Тому вони будуть вам суддями. Якщо ж я Духом Божим виганяю бісів, то дійсно прийшло до вас Царство Боже. Або як може хто увійти в дім сильного та розграбувати його добро, якщо спершу не зв'яже сильного? І тоді дім його розграбує. Хто не зі мною, той проти мене, і хто не збирає зі мною, той розкидає. І переходимо до послання. Браття, Христос для того і помер, і воскрес, і ожив, щоб панувати і над мертвими, і над живими. А ти чого судиш брата твого? Або і ти чого зневажаєш брата твого? Бо всі ми станемо перед судом Христовим, бо написано: «Живу я, говорить Господь, переді мною схилиться усяке коліно, і всякий язик хвалитиме Бога». Отже, кожен з нас дасть відповідь Богові за все. Не станемо більше судити один одного, а краще судіть про те, щоб не чинити спотикання чи спокуси. Я знаю і певний у Господі Ісусі, що нема нічого в собі самому нечистого, тільки для того, хто вважає щось нечистим, воно нечисте. Якщо ж через їжу засмучується брат твій, то ти вже не з любові дієш. Не губи твоєю їжею того, за кого Христос помер. Нехай не ганьбиться ваше добре. Бо Царство Боже не їжа і пиття, але праведність, і мир, і радість у Дусі Святому. Хто цим служить Христу, той угодний Богові і шанований поміж людьми. На цьому це все. Бажаю вам Божого благословення і гарного дня. До зустрічі вечором.